Проект, на замітку депутату, започаткували, аби народні обранці змогли підвищувати рівень загальної обізнаності та кваліфікацію. Розпочався він зі звернення депутата міськради Андрія Шкули. Тож віднедавна у міськраді з'явився список книг, пропонованих для прочитання. В рамках проекту ми відібрали книги за допомогою експертів, які будуть спрямовані на розвиток депутатської діяльності. Це на підвищення рівня кваліфікації в їхній роботі, це на розвиток комунікативних навичок, на взагалі орієнтування в урбаністиці, в енергозбереженні. В книгах також висвітлені основні аспекти законотворчої діяльності, як відстоювати позицію свою та своїх громадян. Усі підручники українською мовою та безкоштовні. Книги можна завантажити за допомогою сканер QR-коду, за допомогою телефонного пристрою або гаджета іншого. Це наводити телефоном на QR-код, і книжка зразу завантажується на свій гаджет. Книги всі є в безкоштовному доступі.